трішечки підважимо, як на цьому, як на телебаченні. Кривий Ріг сьогодні буде! Мені подобається. На цій сцені Елай, ваші оплески! Kiss your brother, come on, I'm chosen. Don't keep watching the morning, you're my pleasure. Just go to match you, don't need a movie. Put on my own, you're challenging me, so go. Falling.
фестивал, усім, хто виходив із косплейних леїв, усім, хто виходили сюди із кей-поп-кавер-денцями, ваші обласки, Кривий Ріг! Вам сподобалось? Тоді подякуйте їм ще раз! У нас є захисники і захисниці, які дозволяють нам це зробити, які виганяють нашого спільного ворога з території України. Я говорю про Свяну Русню. Я хотів би, щоб ви зараз дуже-дуже голосно подякували усім нашим Збройним силам України, тому що ми маємо можливість сьогодні тут з вами бути. Давайте подякуємо Збройним силам України! Всім! Але те, що він купує її для сестри, як подарунок, і витрачає гроші, які подаровані на день народження, це просто заслуга шалених опусків. Дякую тобі, бро! З автографами 100 гривень цього на цього. 1903. Продано! Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Якщо ви можете...